поступила в реанімацію ну, в важкому стані, там їй надали допомогу. І сьогодні вона була переведена до нас у відділення старшого дитинства, де вже у задовільному стані мама їй написала розписку, і вона пішла додому. Дитина себе нормально почуває, якби все добре. Невідома особа в санузлі здійснила бризк з газового перцевого балончику. На даний час відомості внесені до ЄРДР за частиною першою статтею 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Тривають заходи по встановленню особи, яка здійснила хуліганські дії.